4-5 травня у Будапешті проходили міжнародні змагання з пол-данс. У столиці Угорщини черкащанка Інна Бойко здобула перше місце в категорії «Еліт-юніор». Інна – багаторазова чемпіонка України з пол-данс. Свої перемоги присвячує татові, спецпризначенцю Олександрові Бойку, який 2 роки тому загинув на війні. На батьківщині переможниці зустрічали спецпризначенці КОРД та поліцейська кадрове забезпечення ГУНП, повідомляє поліція Черкащини.